На 27 грудня запланований перший політ нового турецького бойового літака покоління Кан. Випробування цього винищувача передбачається завершити у найближчі роки. Завершивши етап тестування, бойові літаки Кан почнуть входити в склад повітряних сил Туреччини. Варто відзначити, що перші винищувачі КАН належатимуть до покоління 4+, оскільки технології для визнання літака п'ятого покоління будуть вдосконалені наступним чином. Тим самим Туреччина приєднається до числа країн, які мають винищувачі власної розробки та виробництва. Процес розробки літака відбувається етапами, тому ключові системи озброєння будуть встановлені лише на пізніших прототипах. Літак, раніше відомий як ММЮ, Милим Хареп'юкак або TFX, отримав офіційну назву Кан 1 травня 2023 року. Головна мета для турецьких розробників створити бойовий літак з низькою радіолокаційною помітністю та високою маневреністю. Літак буде оснащений сучасною оптично електронною системою локації та бортовою радіолокаційною станцією. Виробництво трьох прототипів MMU Black планують завершити до кінця 2026 року, а прототипу Black Eye – до 2029 року. Процес виготовлення першого прототипу турецького винищувача вже був представлений у листопаді 2022 року на складальній лінії компанії Tekish Aerospace Industry, Тай. Наземні випробування прототипа КАН розпочалися у березні 2023 року, а перший запуск літака по злітно-посадковій смузі відбувся 16 березня, успішно завершивши перший етап наземних випробувань. У 2021 році керівник ТЮ повідомив, що спочатку на TFX будуть використовуватися іноземні двигуни gef 110, але згодом на борту будуть встановлені турецькі двигуни від компанії TAMUTA. Проте влітку 2022 року управління оборонної промисловості Туреччини оголосило конкурс на розробку турбовентиляторного двигуна. У липні цього року стало відомо, що Азербайджан і Туреччина домовились про співпрацю у розробці винищувача нового покоління.